До нашої студії сьогодні завітали Сергій Гусій та Олександр Терещенко, учасники антитерористичної операції, організатори екскурсійно-розважального туру для дітей з прифронтової зони. Вітаємо вас! Доброго дня! Вже вдруге в нашому місті проходить такий проект. Хотілося б про нього дізнатися детальніше і розказати про дітлахів, яким ви влаштовуєте дійсно розважальну екскурсію у нашому місті. Ну, ви знаєте, це вже друга. Перша спроба наша була минулого року. Народилася вона, скажімо, в наших ветеранах, які служили в гаубичній батареї 79-ї бригади, які стояли неподалік села Новоселівка і дуже здружилися з дітьми, з місцевою школою, підтримували їх і вирішили, щоб зробити якийсь невеличкий відпочинок дітям безпосередньо з лінії розмежування. Тоді ми їх привезли на 10 днів, це було цілком за гроші волонтерів, меценатів, влаштували їм програму, вони жили в Миколаєві. І цього року ми вирішили вже розширити це і почали спілкуватися з цивільними адміністраціями, цивільно-військовими адміністраціями Станично-Луганськими і Донецької області. І саме от Станично-Луганською цивільно-військовою адміністрацією було домовленість про приїзд 100 дітей сюди. Цивільна адміністрація заплатила кошти за путівки саме безпосередньо з базою, а ми взяли на себе відпочинок, знайомство дітей, розваги, подорожі до Одеси, до Миколаєва, ну і таким чином. Майже 100 дітлахів, у кожного свої емоції, свої враження. Як знаходити з ними спільну мову і наскільки активно діти йдуть на контакт? Почалося все 11 червня, дітям дали змогу здати екзамени, там різновікові діти від 10 до 17 років. Тобто в нас дуже така різновікова категорія, але всі, нам дуже повезло, вони всі спортсмени, всі вмотивовані, всі патріоти, супроводжуючи з ними також молоді активні педагоги, які ну, підказують дещо нам, допомагають, як саме з дітками спілкуватись. Ми з ними вели трохи діалог, що дітям краще дати, допомогти, тому що деякі були на морі, деякі не були, деякі були в тому Макдональдсу, деякі не були. І що краще показати? Почалася екскурсія Одеса, зустріли, дуже небайдужих багато людей було, які до нас приєднались, зустріли Коблево, база Бригантина, і почались розважальні програми. Перша це така була екскурсія до Миколаєва, це у нас зоопарк, кожен день розписаний. Угу. Дуже добре, що спілкувались, як дітей розважати. Але також не навантажувати різними заходами. Діти ж приїхали відпочивати на морі, то молодці, на базі відпочинку з ними там футбол, різні змагання вони проходять, дітям цікаво. Трошки там позмагались. Приїхали на екскурсію. І так в нас іде ось це. Щодня у дітлахів, які приїхали, своя програма. Вже багато пройдено. А що планується на наступні дні, можна сказати, вже на завершення цієї поїздки до Миколаєва? Ну, це вчора вони були в Миколаєві, у них була дуже насичена програма. Екскурсія по Миколаєву, зоопарк миколаївський, катання на ракеті, подорож така невеличка по річці. В середу ми веземо їх до Одеси, де відвідують дельфінарії. Угу. Теж буде дуже цікава екскурсія по Одесі. І ще їх чекає дуже такий цікавий захід – це відвідування аквапарку Коблево. Це майже цілий день. Я думаю, що для дітей це буде дуже такий незабутній відпочинок. Цей проєкт, ця акція проходить вже вдруге у нашому місті. Чи планується її продовження на наступні роки для того, щоб допомагати дітям відійти від такої, можна сказати, навіть важкої тематики і відчути знову ж таки поклик дитинства і почути розважальні якісь моменти? Так, це є таке об'єднання, це патріотичне виховання, яке зараз в всій державі на першому місці. Це наша молодь, це наше майбутнє, яке ми своїм прикладом, як захисники нашої держави, передаємо той досвід, що, тому що наша організація, це більшість захисників, які були в АТО. І ми передаємо той патріотичний досвід дітям, що діти, ви наше майбутнє, ви патріоти, від вас залежить. Ось Україна, вона одна єдина, ціла,
І ми хочемо показати, яка вона гарна, велика, що вона не тільки це ось Донбас, Луганськ, тому що діти не мають змогу виїхати за межі своєї області, а навіть за межі міста, а показати. Ну, це в нас поки юг. Ми можемо дітей вивезти в планах, звісно, десь далі там по областям. У нас багато знайомих, які хочуть нас бачити діточок, до нас долучаються. І в проєктах, поки на це літо, ще декілька груп привезти. Ну, все залежить від того, як ми домовимося з адміністрацією району, з дітьми, з батьками, тому що це, ви розумієте, складний процес підготувати групу, тому що їм навіть до нас приїхати, вони 3 години об'їзними шляхами виїжджали, вони кажуть, нас проважали обстріли, ми виїжджали з-під обстрілів, їм навіть просто виїхати до потяга сісти, це складно, тому батьки не завжди хочуть. Ну, ви знаєте, тут ще головний аспект, чому ми назвали єдина країна, тому що це от саме на тих територіях прифронтових, в сірій зоні, у дітей і у людей складається враження взагалі про Україну, саме на дивлячись на солдата українського. Тут яке відношення, і так ми розмовляли, от яка військова частина стоїть, яке відношення до місцевого населення, до дітей, такі враження в людей складаються. І ми вирішили, що якщо саме люди, які воювали, ветерани АТО, будуть цим займатися, то щоб діти побачили нас без зброї, без бронежилетів, що ми такі самі нормальні люди, у нас є свої діти, і ми зовсім не розділяємо, звідки вони приїхали. З Донбасу, Луганська, ми їх також любимо. Немає чужих дітей. Немає. Так, і ми... Я вам скажу, що теж, Сергій правильно сказав, дуже багато було те, що путівки оплачені, це одне, але дітям було розпорядження прем'єр-міністра, що дітей перевозять безкоштовно залізницю, але воно не працює. Тому ми вимушені були звернутися до Бориса Козиря, депутата, який саме транспортний комітет очолює. Він почав це, але було часу мало, тому він сам викупив білети. Приїхав зустріти, він побачив цих дітей, тут повів їх в Макдональдс. Ми бачимо реакцію людей, наскільки це, коли ти бачиш їх очі, і вони приїхали в цих своїх гарних футболках з карти України, це просто неймовірно. Неоціненна роль саме для дітей цього проєкту, для того, щоб вони відчули, що вони важливі, що для них є підтримка. А ось роль для нас, для миколаївців, для звичайних українців у цьому проєкту, яку ви бачите? Миколаївці, вони повинні показати, які вони гості. Ми приймаюча територія, приймаюче місто. Екскурсія по місту дітям дуже сподобалась. У нас був екскурсовод, який показує, яке в нас гарне місто. Люди йшли, дивились, їм так було цікаво. Деякі знаходили, підходили, Миколаїв, він приймає переселенців, підходили, о, ви там, Станиці Луганській, ми. Тобто всі, які зустрічні люди, вони дуже добре сприймали. Нас заходили в зоопарк, зустрічали всі, і директор зоопарку, всі вийшли, всі вітали. Всі мешканці показали, що ми доброзичливе місто, доброзичлива область, що нема таких якихось там меж. Всі однакові. І це було добре. Діти ходили, вони чувствували як вдома. Ми одразу, діти, чувствуйте себе як вдома, ви в безпеці, все нормально. Діти молодці, дуже гарні діти. Хотілося б дізнатися, як взагалі проходив відбір цих дітей, 100 діточок, як проходив відбір, хто саме поїде до Миколаївщини на цей проєкт, на екскурсію? Ну, знаєте, це проходило вже там безпосередньо. Ми, скажімо так, не дуже до цього. Основна наша умова і наше, до чого ми прагнули, щоб це були діти саме з лінії розмежування, тим, яким найважче, щоб це було. Ну, наприклад, ця перша група, 27 дітей, це в основному діти спортивної школи Станично-Луганської, тобто вони там, як то кажуть, поєднують і відпочинок, і заняття, в них свої групи спортивні. Яким чином інше, теж це, звичайно, що не всі батьки там можуть, хтось не відпускає, в когось там хтось боїться, тому, основне ж кажу, щоб це було діти. А ось вікові межі, ви якісь встановлювали, чи абсолютно усіх діточок були раді бачити у будь-якому місці? Не було ніяких вікових меж, то всі
бажаючі, всі діти, всі вони, ну, всі емоції, всі звичайні, вони всі готові. Що маленькі, все вони, що дорослі, нема такого, що десь скромні, десь такі, ні, всі дуже активні, ну, спортсмени. Вони, що маленькі діти, вони готові там все робити, виконують, що дорослі. Тому не було такого, що дайте нам тільки дорослих, бо вони вже щось розуміють, а маленьких або нам тим легше. Молодці, всі гарні діти. Для того, щоб влаштувати такі гарні канікули для дітей, дійсно важливо була підтримка не тільки нашої держави, а й взагалі небайдужих людей. Хотілося б від вас почути звернення до миколаївців. Можливо, яка ще необхідна підтримка для цього проекту? І яка підтримка, можливо, не тільки матеріальна, а й моральна необхідна для того, щоб цей проект надалі міг розвиватися? Ну, звичайно, скажімо, цю першу частину, ці 27 дітей, ми практично все вже влаштували, знайшли гроші, все. Але коли ще лишилося 70 дітей по цій програмі, які мають приїхати, то, звичайно, дуже багато проблем, які і доки ще не вирішено залізничними квитками питання, і спальним, щоб дітей привезти, возити тут на екскурсії. І я хотів би звернутися до всіх. Звичайно, всі ми вже втомлені війною, без на плечах волонтерів і людей, і допомога фронту. Але це трошки, ну, це трошки, скажімо, вже на майбутнє ми маємо об'єднувати цю країну, і це на рівні дітей. І кожен ваш вклад, там, ну, чи мінімальні якісь гроші, чи допомога в організації, хтось провів безкоштовну екскурсію для дітей. В Одесі там екскурсовод буде працювати цілий день з дітьми. Ми цінуємо любий ваш внесок, і я думаю, що це дуже важливо, перш за все, не тільки для дітей, а для нас самих, щоб ми це розуміли, що ми робимо щось важливе саме в об'єднанні країни. Не обов'язково мати змогу захищати батьківщину, зброю в руках. Можна робити якісь речі, які об'єднають країну. Ну, ще хочеться додати, може, нам потрібні волонтери, потрібні майстри, які можуть провести майстер-клас для дітей, провести якісь, ну, аніматори, тому що дітям цікава українська культура. В нас ми, ну, дуже спілкуємось з козаками, з козацькою общиною, да, Вітовського району, де вони сказали, ми приїдемо, проведемо дітям козацький майстер-клас. Може, в кого є якісь ще ідеї, як можна показати українську культуру, ті же майстер-класи, ну, плетіння, вишивання, дозвілля, да. Тобто ми вже, база готова прийняти є, ну, де наших волонтерів, майстрів прийняти і з дітками провести. Але ну, не можемо це донести і знайти. Може, через цю передачу якраз і знайдемо, і будуть бажаючі, які хочуть щось дітям дати, показати, ну, ті традиції, ту культуру. А ось небайдужі люди, які можуть щось показати, можуть провести майстер-класи, можливо, навіть якісь екскурсії чи лекції, як вони можуть до вас звернутися і приєднатися до вашого проєкту? Ну, у нас є Нікольська 44, де знаходиться офіс нашої асоціації. Ми працюємо з 9 до 17 години. Там знаходиться наш прес-секретар, і можна підійти і поспілкуватись, і надати свою інформацію. Ну, через вас, в наші є координати у вас, що навіть вам зателефонують. І в Фейсбуці ми постійно описуємо кожен крок фактично дітей, і є координати Ілліш Полянського, який це все, скажімо, да, наші... генератор основної цієї ідеї. Що ж, дорогі наші телеглядачі, ми сподіваємося, що дійсно знайдуться небайдужі миколаївці, які зможуть влаштувати дозвілля для гостей нашого міста, для дітей зі Станиці Луганської. Вам ми бажаємо натхнення на нові проекти. Дякуємо, що робите таку дійсно важливу справу в наш час. Нагадуємо нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітали учасники АТО, організатори екскурсійно-розважального туру для дітей з прифронтової зони Сергій Гусіїд та Олександр Терещенко.